Привіт, друзі! Ви на каналі Fishing 88. Сьогодні ми поговоримо про риб, яких можна зустріти в кожному куточку Європи. Від малих річок і ставків до великих водосховищ. Це ті види, з якими знайомий майже кожен рибалка. Хтось ловив їх уперше в дитинстві, хтось і досі любить ловити. Вони витривалі, добре пристосовуються до різних умов. І саме тому стали найпоширенішими у водоймах. У цьому відео ми зібрали топ-5 найпоширеніших риб Європи. Розповімо, чому саме ці види очолили список, де їх найчастіше можна зустріти, чим вони харчуються та чому залишаються такими популярними серед рибалок. Деякі з них мирні, інші хижі, але всі вони відіграють важливу роль у природному балансі водойм. Тож, якщо тобі цікаво дізнатися більше про найпоширеніших риб європейських водойм, влаштовуйся зручніше. Попереду цікаві факти. Перший вид – лящ. У цьому відео ми розберемо основне про ляща. Рибу, яку знає кожен рибалка. Хитрий, обережний, розумний і водночас дуже впізнаваний мешканець наших річок та озер. Дізнаємось, де живе лящ, як поводиться, чим харчується, як росте. Та, звичайно, як правильно ловити. Хто такий лящ? Лящ належить до родини коропових. Високе тіло, масивні плавці і характерний висувний рот. Це так його легко впізнати серед інших риб. Попри свій спокійний вигляд, лящ – дуже витривала риба, яка може прожити понад 20 років. Цікавий факт. Чим старший лящ, тим темнішим стає його забарвлення. Справжні трофеї інколи бувають майже чорними. Ареал і місця проживання. Лящ – риба глибини. Він надає перевагу спокійним ділянкам водойм, глибоким ямам, русловим бровкам, кордонам очерету. Лящ не любить швидкої течії. Влітку він часто тримається на глибині від 2 до 6 метрів. Взимку відходить у глибокі зимувальні ями, а навесні підходить ближче до прибережної зони. Це риба, що живе маршрутом. Якщо зграя лящів вийшла годуватися, шанс на клювання дуже високий. Поведінка та харчування. Лящ – справжній підводний пилосос. Його рот висувається вперед, дозволяючи всмоктувати корм просто з мулу. У раціон входять мотиль, опариш, черви, молюски, дрібні рачки і навіть водорості. Під час годування лящ нерідко стоїть майже вертикально, піднімаючи хмару мулу. Саме так рибалки інколи визначають, що зграя поруч. Розміри та ріст. Середній лящ важить від 1 до 2 кг. Але трапляються й великі екземпляри – 3, 4, навіть 5 кг. Лящ росте повільно. Щоб набрати хоча б 1 кг, йому потрібно кілька років стабільного харчування. Найбільші лящі – це справжні старожили водойми. Нерест і життєвий цикл. Нерест ляща припадає на весну, коли вода прогрівається до 15-18 градусів. У цей період самці набувають темнішого кольору і вкриваються дрібною нерестовою висипкою, так званими перлинками. Лящ відкладає ікру на підводну рослинність у мілководних затоках. Молодь довгий час тримається біля берегової лінії, поки не набере достатньо сил, щоб перейти до глибших ділянок. Лящ – нічний гурман.
Найактивніше живиться у сутінках та вночі. Вдень часто стоїть на глибині. Ця риба проявляє найбільшу активність саме у темний час доби. У сутінках і вночі лящ виходить із глибоких ям на кормові ділянки, повільно рухаючись уздовж дна в пошуках їжі. Саме тоді він найменш обережний і частіше бере наживку. Вдень лящ зазвичай стоїть на глибині, тримається зграями та уникає світла й шуму. Його зір добре пристосований до слабкого освітлення. В темряві вирішальну роль відіграє нюх і бічна лінія, які допомагають знаходити корм навіть у каламутній воді. Він живиться повільно й обережно, довго пробуючи корм. Тому його клювання часто виглядають ледь помітними. Промислове значення ляща. Лящ є однією з найважливіших промислових прісноводних риб у Європі, зокрема в Україні. Лящ утворює великі зграї, добре пристосовується до різних водойм і має стабільні популяції, що робить його зручним для промислового вилову. М'ясо ляща поживне, містить багато білка, фосфору та жирних кислот. Найбільшу цінність має в осінньо-зимовий період, коли риба накопичує жир. Ляща широко використовують у переробній промисловості. Соління, в'ялення, копчення, консервування. Особливо популярний в'ялений та копчений лящ. Лящ використовується в ставковому рибництві як додатковий вид у полікультурі. Добре поєднується з коропом та білим амуром. Завдяки високим уловам і відносно невисокій собівартості лящ є важливим доходом для рибних господарств. Промисловий вилов ляща також допомагає регулювати чисельність виду та підтримувати баланс у водоймах. Способи ловлі ляща. Фідер. Це, мабуть, найефективніший спосіб ловлі ляща. Потрібна годівниця від 60 до 120 грамів, довгі повідці та ароматна прикормка. Найкращі насадки – це опариш, мотиль, черв'як і кукурудза. Поплавок – тихе місце, далеке закидання, тонкі снасті. Лящ дуже насторожений і реагує на будь-який звук чи рух у воді. Донка працює особливо добре ввечері та вночі, коли великі лящі виходять на годівлю. Секрети трофейного ляща. Великі лящі рідко підходять до точки першими. Спочатку підтягується дрібніша риба. І лише через деякий час справжні важковаговики. Кращі години – це світанок і пізній вечір. Улюблені аромати ляща – ваніль, карамель, мед, кориця та коріандр. Трофейний лящ – це завжди терпіння, тиша і правильна прикормка. Лящ – це не просто риба, це символ нашого рибальського дитинства, герой підводних історій і справжній виклик для рибалки будь-якого рівня. Хитрий, обережний, сильний і благородний. Хай ваші снасті будуть міцними, прикормка ароматною, а улови по-справжньому трофейними. Окунь – риба, яку знає кожен рибалка. Смугастий хижак наших водойм. Хитрий, швидкий і безкомпромісний. Сьогодні ми розповімо все. Як він живе, де мешкає, чим харчується. І найголовніше, як його ловити у будь-яку пору року. Біологія та зовнішній вигляд. Його тіло сплюснуте з боків, вкрите торсткою лускою. А два спинні плавці роблять його впізнаваним здалеку. Перший плавець
зі шипами, захист від ворогів. Другий – м'який, для маневрів у воді. Темні поперечні смуги – це не просто прикраса, це природний камуфляж, який допомагає хижаку зливатися з тінями рослин та корчів. Втім, в залежності від водойми, забарвлення окуня може змінюватись. Так, в лісових торфяних озерах зустрічаються цілком темні популяції. Очі оранжеві. Окунь прекрасно бачить навіть у сутінках і здатен розрізняти кольори. Це рідкість серед риб. У великих озерах та водосховищах окунь утворює дві екологічні форми, що притаманні різним частинам водойми. Дрібний прибережний – трав'яний та великий глибинний. Трав'яний окунь росте повільно. У його харчуванні велике значення має зоопланктон, личинки комах та водні безхребетні. Глибинний окунь – це хижак, росте швидко. Найбільші особини сягають довжини 40 см та ваги більш ніж 2 кг. Великі окуні виглядають горбатими, оскільки більше ростуть у висоту та товщину, ніж в довжину. Ареал проживання. Окунь живе майже у всіх прісних водоймах Європи та України. Річки, озера, ставки, водосховища. Він любить схованки, корчі, каміння, водорості, бровки. Саме там він чекає свою здобич. Нерест. Статевої зрілості окунь досягає рано. Самці вже через 2 роки. Самиці через 3-4 роки. Нерест відбувається за температури води від 1 до 15. Самка відкладає ікру у вигляді довгих стрічок, інколи до метра завдовжки. На тогорічну рослинність, корчі, корені, а подекуди навіть на ґрунт. В залежності від розміру самки відкладають від 12 до 300 і навіть 900 тисяч ікринок. Спосіб життя. На першому році життя маленькі окуні в річках тримаються в прибережних заростях. Окунь може переходити на хиже харчування, коли досяг довжини 2-4 см. Але зазвичай стає хижаком, досягши довжини понад 10 см. Молоді окуні тримаються зграями, а дорослі великі особини стають одинаками. Він не просто хижак, він стратег. Загінна тактика, атака з укриття, швидкий ривок. І жертва не має шансів. Харчування. Живиться дрібною рибою, молоддю великих риб, рачками, комахами, а іноді й родичами. Так, окунь – канібал, і саме це робить його таким ефективним мисливцем. Щоб окунь набрав 1 кг власної ваги, він має з'їсти приблизно 5 кг іншої риби. Промислове значення. Широке розповсюдження та відносно велика чисельність зробила окуня доступною здобиччю для багатьох хижих видів риб – сома, щуки, судака, а також навколоводних птахів – чайок, чапель та лелек. В значній кількості окунь виловлюється рибаками-аматорами, подекуди складаючи до половини загального вилову. Для аматорського лову окунь доступний протягом всього року та з використанням практично будь-яких снастей. У водоймах, багатих на цінні промислові види риб, такі як форель,
короб, судак. Окунь є сміттєвою рибою, харчується тим самим кормом, що і промислові риби, а також поїдає відкладену ними ікру. В таких водоймах, звичайно, посилюють вилов окуня та намагаються обмежити його розмноження. Виставляють під час нересту окуня під воду штучні нерестилища, пучки ялинових гілок, які потім видаляють з відкладеною на них ікрою. М'ясо окуня дієтичне, поживне, смачне. Він ціниться у промисловому рибальстві та вважається однією з найкращих риб для юшки, смаження і копчення. Ловля окуня взимку. Зима не перешкода для справжнього рибалки. Саме взимку окунь часто буває найактивнішим хижаком. По першому льоді смугастий тримається мілководь, поблизу очерету, курчів і берегових бровок. В цей період він збирається у великі зграї і активно реагує на мормишку, блешню та балансир. Кльов різкий, інколи навіть агресивний. Окунь б'є наживку без роздумів. І тут головне не прогавити момент. У глухозим'я риба стає обережнішою. Вона відходить на глибину, стає менш рухливою і потребує тонкої, делікатної гри приманкою. Найкраще працюють дрібні мормишки з мотилем або безнасадкові варіанти. Гра повинна бути плавною, легкі підйоми, паузи, ледь помітні коливання. Часто саме пауза вирішує все. По останньому льоді активність знову зростає. Окунь піднімається ближче до берегів і сміливо атакує приманку. Це час трофейних екземплярів і яскравих емоцій. Весна. Навесні жор перед нерестом. Найкращий час для спінінга. Мікроджиг, силікон, невеликі воблери. Літо. Влітку окунь активний на світанку та ввечері. Попери, вертушки, воблери з човна та з берега. Всюди він поруч. Осінь. Осінь – золота пора окуня. Великі зграї, потужні клювання, трофеї. Саме восени ловлять найбільші смугасті. Карась. Перший факт ареалу виду та його поширення в Україні. Карась звичайний або карась золотий – це риба родини коропових. Живе у прісноводних водоймах, переважно в озерах, водосховищах, ставках. Це риба, яка мешкає практично у всіх водоймах, усіх континентів, хоча спочатку він жив у басейні річки Амур. Карась досить швидко, не без участі людини, поширився іншими водоймами. Розселення карася відбувається і в наші дні, тому що він починає обживати водойми Індії та Північної Америки, а також інші регіони. На жаль, чисельність карасів звичайних, золотих, різко знижується, та як карась срібний витісняє цей вид. Другий факт – вік та розмір. Карась золотий має коротке, високе, майже округле тіло, вкрите гладенькою лускою. На останніх нерозгалужених променях спинного і анального плавців є близько 30 дрібних зубчиків. Спина широка, темна, боки бронзово-золотисті, черево жовтувате. Черевні та грудні плавці злегка червонуваті, а у карася сріблястого жовтуваті або сірі. Луска в карася золотого гладенька, а у сріблястого більш шорстка. Довжина тіла до 40 см, зазвичай до 24 см. Живе до 10-12 років. Росте ця риба вкрай повільно. Особливістю карасів є
Якщо у водоймі чисельність карасів дуже велика і кормова база дуже обмежена, вони дрібнішують в розмірах. Дорослі екземпляри виростають до 9-11 см. З ікри виводиться таке ж дрібне потомство. Цей вид риб невибагливий до умов, стійкий до дефіциту кисню, коливань температури води. Може жити всюди, де є вода, особливо полюбляючи озера та ставки. Не цурається канал, меліоративних каналів і навіть боліт. Виживає там, де інша риба гинуть. В озерах карасі тримаються на мулистих та тінистих місцях, на межі відкритої води та водоростей. В річках любить затоки й плеса, особливо мулисті місця, де є водорості та латаття. Під час зимового промерзання і літнього висихання водойм ховається в намул на глибину понад півметра. Карасі є всеїдними рибами, живляться планктонними та різними організмами. До сусідства з хижаками, насамперед з щукою, карасі пристосовуються формою свого тіла. Їх ріст пришвидшується у висоту, вони стають круглими, з високою спиною. Все для того, щоб їх було важче зловити і з'їсти. Оскільки карась відрізняється неповороткістю, то він часто стає жертвою багатьох підводних хижаків, в тому числі і хижої риби. Карась не потребує швидкості пересування, тим більше, якщо для нього достатньо їжі. Карась любить зариватися в мул, коли з мулу стирчить один хвіст. Так він добуває для себе їжу, але при цьому він може стати їжею для інших хижаків, оскільки забуває про свою безпеку. Коли на вулиці тепло чи зовсім жарко, карась переміщається ближче до берегових заростей рослинності, особливо рано вранці або пізно ввечері. Тут він живиться молодими пагонами водної рослинності, особливо очеретом. Екосистемне місце карася золотого у водоймах дублює карась сріблястий, який утворює з ним гібриди. І як наслідок, генетична спорідненість потомства зміщується в бік інтродуктивного карася сріблястого. Крім того, серед карасів сріблястих часто спостерігається явище гіногенезу. Це коли в окремих популяціях самців немає зовсім, або вони дуже нечисленні, а відкладену ікру стимулює до розвитку сперма інших коропових риб – коропа, линка, карася звичайного. Карась золотий є цінним за смаковими якостями, але малодоступний для промислу. В Україні у деяких водоймах карась звичайний зник або на межі зникнення. Занесений до Червоної книги України. Статус виду вразливий. Зимує карась, зарившись у мул. При цьому глибина водойми впливає на глибину занурення карася в мул. Чим дрібніше водойма, тим глибше заривається карась. Так він проводить всю зиму, поки водойму не очиститься від льоду повністю. Після цього карася можна зустріти біля берегової лінії, де переважають водні рослини. Виходить карась із своїх зимових укриттів незадовго до ікрометання, коли температура води помітно підвищується, а вода починає мутніти і з дна піднімається водна рослинність. У цей період починає цвісти шипшина. Статевої зрілості досягає у віці 2-3 років самці і 3-4 роки самки, та за довжини тіла 13-16 см. Нереститься з травня по липень. Плодючість самок може становити до 115 тисяч ікринок,
Ікра клейка. Відкладається на рослини 3-4 порціями при температурі води не нижче 18 градусів, на глибині близько 1,5 метри. Нерест карася, в залежності від місця проживання, починається з середини травня або початку червня. Часто вже в середині травня можна спостерігати шлюбні ігри риби недалеко від берега. Це сигнал для рибалок, який свідчить про те, що карась йде на нерест, і його клювання може припинитися повністю. У цей період карася не цікавить їжа, хоча в перші кілька днів після початку шлюбних ігор ще спостерігаються активні покльовки. Сьогодні ми зануримось у світ однієї з найвідоміших прісноводних риб – це короб. Підпишись, натисни лайк і поїхали. Перший факт. Біологія. Довжина тіла коропа до 1 метра. Жива маса може сягати понад 20 кг. Тіло товсте, спина широка. Плавці від світло-коричневого та червоного до чорного кольору. Луска може бути різних розмірів та кольору. Є різновиди лише частково вкриті лускою або зовсім без луски. Короб досягає статевої зрілості на 3-5 році життя. Нерест у травні за температури води плюс 17 градусів. Плодючість сягає понад 800 тисяч ікринок. Другий факт. Всесвітня риба. Хоча короб походить з Азії, сьогодні він поширений по всьому світу. Це Європа, Північна Америка, Африка. Скрізь його або розводять, або ловлять. Однак, якщо у Східній Європі та Азії коропа цінують за смакові та поживні властивості його м'яса, то в Західній Європі, США, Австралії коропа вважають за сміттєву рибу. І якщо й розводять, то винятково для спортивного рибальства. Третій факт. Тривалість життя. У природі короб живе 15-20 років, але в акваріумі може доживати до 30 років. У Європі трапляються екземпляри віком понад 40 років. Четвертий факт. Промислове та господарське значення коропа. Ця риба вже десятиліттями залишається основою промислового вирощування у багатьох країнах, зокрема й в Україні. Короб швидко росте, добре пристосовується до різних умов і невибагливий до середовища. Саме тому він ідеально підходить для масового вирощення у ставках та водосховищах. Уже за 2-3 роки короб досягає товарної ваги, приносячи стабільний прибуток господарствам. Його м'ясо цінується за смак і поживність. Короб – доступна риба, яка завжди має попит на ринку та на столі. А ще короб працює на користь водойм, живлячись донними організмами. Він допомагає підтримувати природний баланс. Короб – це вигода, традиція та жива сила води. П'ятий факт. Всеїдний гурман. Короб їсть майже все. Це зоопланктон, водорості, личинки, хробаки і навіть кукурудзу та бойли від рибалок. Він змішує ґрунт, щоб відшукати їжу. Шостий факт. Витривалість. Короб може виживати у дуже різних умовах – і в теплій, і в холодній воді. Навіть у водоймах із низьким вмістом кисню. Ці риби також витримують високий рівень забрудненості. І це є однією з причин такого широкого ареалу. Сьомий факт. Рекордний короб. Найбільший зафіксований короб важив понад 50 кілограмів. Це як середній школяр.
це справжній водний велетень. Зазвичай коропи мають вагу від 2 до 7 кг, але в хороших умовах ростуть дуже швидко. 8-й факт. Інтелект. Коропи дуже обережні. Вони швидко вчаться уникати гачків і реагують на зміни в середовищі. Коропи демонструють здатність пізнавати людей, реагувати на зміну поведінки рибалок. Тому досвідчені рибалки мають свої хитрощі. 9-й факт. Багато різновидів. Короб має кілька основних різновидів, які відрізняються зовнішністю, лускою та середовищем проживання. Звичайний лускатий короб – це найпоширеніший вид. Його тіло повністю покрите рівномірною лускою. Він невибагливий до умов проживання та активно розводиться у ставках і річках. Дзеркальний короб. Його легко впізнати за великими, окремими лусками, які розташовані хаотично або лише вздовж бокової лінії. Такий короб часто вирощується на фермах завдяки швидкому росту. Голий або шкірястий короб. У нього майже повністю відсутня луска, шкіра гладка, а тіло м'ясисте. Цей вид менш витривалий, але дуже цінується за смаковими якостями. Кої або декоративний короб – це яскрава, декоративна форма коропа, популярна в Японії. Має червоні, помаранчеві, чорні плями. Використовується не для їжі, а для прикраси водойм і садів. Дикий сазан – це предок сучасного культурного коропа. Має витягнуте тіло, темнішу забарвленість. Живе у річках і озерах. Добре пристосований до природного середовища. Усі ці види мають свої особливості, але одне залишається спільним. Короб завжди був і залишається однією з найулюбленіших риб серед рибалок завдяки своїй силі, розмірам і хитрості. 5-й факт. Ловля коропа. Короб є однією з найпривабливіших риб для аматорського та спортивного рибальства. Його цінують за силу, розум і боротьбу під час виважування. Але впіймати коропа – це справа не така вже й проста. Снасті для ловлі коропа мають бути особливо міцними, але й тонкими. Ловлять коропа на злакові – це горох, кукурудзу, картоплю, бойли та тваринні наживки – черв'як, виповзок або на штучні насадки. Головне – це терпіння і точність закидів. Закидай в одне місце, годуй регулярно, не поспішай. Сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших і найхитріших риб наших водойм – плітку. Де вона живе, чим харчується, як росте, коли нереститься і головне, як її стабільно ловити в будь-яку пору року. Хто така плітка? Плітка належить до родини коропових. В Україні вона поширена практично у всіх типах водойм, від малих річок і ставків до великих водосховищ. Її легко впізнати за сріблястим тілом, червонуватими плавцями та великими пильними очима. Середовище і поведінка. Це зграйна риба. І якщо ви знайшли одну плітку, значить поруч є ще десятки, а іноді й сотні. Проте саме ця зграйність робить її дуже обережною. Будь-який різкий звук, тінь, рух на березі і вся зграя зникає за лічені секунди. Плітка не любить сильну течію. Вона тримається на ділянках із помірним або слабким рухом води. У затоках,
біля очерету, на бровках, у ямах, на межі чистої води і рослинності. Навесні вона підходить ближче до берега, влітку може йти глибше, а восени знову збирається у великі зграї на зимувальних ямах. Чим харчується плітка? Раціон дуже різноманітний. Вона харчується личинками комах, мотилем, черв'яком, опаришем, дрібними молюсками, планктоном і навіть рослинною їжею. Саме тому вона так добре реагує на тваринні і на рослинні насадки. Раціон плітки змінюється протягом року. Тому наживка, яка працює сьогодні, завтра може повністю ігноруватися. Ріст і тривалість життя. Росте плітка повільно. За перші 2 роки вона досягає лише 8-10 см. Великі екземпляри вагою понад пів кілограма – це риби віком до 10 років. Живе плітка до 15 років, але такі старі риби трапляються рідко. Нерест. Нерест плітки починається ранньою весною, коли вода прогрівається до 8-12 градусів. Вона заходить у прибережні мілководдя, у затоки, відкладає ікру на рослинність або каміння. У цей період плітка майже не клює. Але одразу після нересту настає один із найкращих кльовів року. Промислове та господарське значення плітки. Плітка – це не просто популярна риба для любительської ловлі, а важливий вид для рибного господарства. У промисловому рибальстві її масово виловлюють у річках, озерах і водосховищах. Плітка є ключовою кормовою рибою. Вона становить основу раціону щуки, судака, окуня, сома, підтримуючи баланс всієї водної екосистеми. Її м'ясо використовується у харчовій промисловості. Плітку в'ялять, коптять, сушать і споживають як доступний білковий продукт. Ловля плітки. Зимова ловля плітки – це справжнє мистецтво. Коли більшість риб малорухомі, саме плітка залишається активною майже всю зиму. Але клює вона тільки у тих, хто розуміє її поведінку. Місце. Взимку плітка тримається на межі глибини, біля бровок, на входах у ями, біля підводної рослинності, де ще залишається кисень. Якщо ви знайшли одну плітку, значить поруч ціла зграя. Тиша і маскування. Плітка дуже обережна. Гучні кроки по льоду, удари буром, тінь над лункою і кльов припиняється. Лунку варто затемняти снігом і поводитись максимально спокійно. Правильна мормишка. Найкраще працюють дрібні, темні мормишки. Чорні, коричневі. Форма – крапля, мурашка. Ліска тонка до 0,08 мм. Чим делікатніша снасть, тим більше покльовок. Гра мормишки. Плітка не любить різких рухів, плавне піднімання, легкі тремтіння, паузи. Саме на паузі відбувається більшість покльовок. Наживка і прикормка. Мотиль номер 1. Працює завжди. Прикормка мінімальна, дрібна, темна, з живим мотилем. І найголовніше – постійний пошук. Зимова плітка не стоїть на місці. Лови активно. Роби багато лунок. Шукай зграю. І тоді риболовля обов'язково принесе результат. Дана плітка – одна з найцікавіших і найуловістіших риб для рибалки. Після зими вона активно харчується, але залишається дуже обережною. І щоб ловля була стабільною, потрібно знати кілька важливих секретів.
Правильне місце. Навесні плітка тримається на мілководдях, біля очерету, в затоках у прогрітих сонцем ділянках водойми. Особливо добре працюють місця, де глибина плавно переходить у мілину. Делікатна снасть. Весняна вода прозора, і плітка бачить усе. Тонка ліска, маленький гачок, чутливий поплавок. Саме така снасть приносить найбільше покльовок. Для зими плітка найбільше реагує на тваринні насадки. Мотиль, опариш, дрібний хробак. Часто працює комбінація, наприклад, мотиль з опаришем. Прикормка. Прикормлювати потрібно обережно. Весняна плітка швидко насичується. Легка, темна прикормка з дрібним мотилем. Це найкращий варіант. Спостереження. Весняна плітка постійно змінює місце. Тому успішний рибалка завжди в пошуку. Літо – це час, коли плітка стає дуже вибагливою, але водночас і дуже активною. Щоб успішно ловити її влітку, потрібно розуміти її поведінку та правильно підібрати снасть і наживку. Місце. Влітку плітка тримається на глибших ділянках з помірною течією, біля підводної рослинності, на затоплених бровках і поблизу заток. Вона любить прохолодні місця і часто збирається у зграї. Час ловлі. Ранок і вечір – найкращий час. У спеку, вдень плітка майже не підходить до поверхні, тому активний кльов можна спіймати саме на світанку або під вечір. Наживка. Влітку плітка добре реагує як на тваринні, так і на рослинні насадки. Мотиль, опариш, дрібний хробак – це класика. Але не менш ефективне тісто, манка, перловка або шматочки хліба. Часто найкращий результат дає комбінація з тваринної та рослинної насадки. Осінь – час, коли плітка активно готується до зими і клює дуже добре, але стає обережною. Щоб успішно ловити її восени, потрібно врахувати температуру води, світловий день і її поведінку. Місце. Восени плітка тримається на ділянках із різкою зміною глибини, на бровках і в затоках. Часто її можна знайти біля донної рослинності або на межі чистої води і трав'яних заростей. Вона збирається у великі зграї, що полегшує пошук. Час ловлі, ранок та вечір залишається оптимальним, але восени плітка може клювати і удень, особливо у похмурі дні. Головне – стежити за активністю зграї і підбирати правильний момент для лову. Осінь змінює поведінку риби щодня. Успішний рибалка постійно шукає зграю, міняє глибину, насадку і тактику. Плітка – це не просто дрібна риба. Це справжня школа рибальської майстерності. І хто навчився ловити плітку, той зловить будь-яку рибу. Отже, ці 5 видів – основа рибного світу Європи. Карась, плітка, окунь, короб і лящ. Риби, які знайомі кожному рибалці, без винятку. Хтось ловив їх для задоволення, хтось для трофею. Але всі вони дарують ті емоції, заради яких ми знову виходимо на воду.